Жіночий старт для справжніх леді. Цими вихідними в столиці влаштували наймасштабніший забіг «Біжи, як дівчинка». Жінки змагалися задля порятунку дітей, які народилися завчасно. Усі учасниці різного віку та спортивної підготовки. Як усе було, зараз побачимо. Сотні дівчат на біговій доріжці готуються до масштабного забігу. Після 2 років у сонячній Одесі суто жіночий спортивний старт перекочував до столиці. Нас попросили его принести в Киев и познакомить киевлян и гостей с этим праздником. Мы выбрали это направление, потому что в беге очень мало женщин. Всего лишь 30% по статистике. И мы решили эту статистику разорвать. Основний забіг – дистанції на 3,6 кілометрів. Одночасно стартують майже 400 учасниць. Обмежень для тих, хто біжить, немає. Головне – сильний дух і любов до спорту. Я очень люблю бег, как это ни странно не звучит, да, я передвигаюсь на коляске, но для меня это важно, принимать участие в таких соревнованиях. Да, я не делаю это физически своими ногами, но я всегда, когда я еду, я представляю, что я бегу, я помню эти ощущения. А ще в дівчат є свої щасливі талісмани. Олена бігом займається 10 років. Вірить у свої сили, але і про особливі символи не забуває. У неї це шапка жабеня. Це хеппі фрок. У нас просто в сім'ї з мужем наш символ – це лягушонок. Це мій символ і талісман. Ми вважаємо, що лягушата приносять удачу. На старті фінального забігу жіночого марафону мами з дитячими візочками. На питання, чи готова малеча до таких змагань, відповідають. Она уже ко всем маминым выходкам относится хорошо. Мы показываем, что с ребенком возможно абсолютно все. Переможених у жіночому забігу немає, і кожна учасниця отримала медаль. А маленькі пацієнти обласної лікарні Хмельницького матимуть шанс на життя. Завдяки забігу організаторам вдалося зібрати необхідну суму для обладнання, що підтримує малюків, народжених передчасно. Поліна Спасенко, Анастасія Старовойт, Іван Матриченко. Новини телеканал Інтер.